Свобода, рівність і справедливість – це те, за що сьогодні бореться Україна. І сьогодні, у День прав людини, ми відчуваємо це як ніколи. Крим – це наша незагоєна рана. З 2014 року він перетворився на територію страху та репресій, де за сміливість говорити правду люди платять своєю свободою. Сотні активістів стали жертвами переслідувань. Їхні імена не мають зникати з публічного простору та з наших сердець. Кримсько-татарський народ – корінний народ України, який постраждав одним з перших від російської окупації. Репресії, заборона представницького органу Меджлісу і систематичні порушення прав – це злочини, які мають бути покарані. Україна зробила важливий крок, прийнявши закон про корінні народи України, який визнає право кримських татар на свій представницький орган. Тепер держава має забезпечити виконання цього закону, включаючи закріплення правового статусу Меджлісу як представницького органу корінного народу, щоб права кримсько-татарського народу були гарантовані і захищені. Це важливо не лише для кримських татар, а й для всієї України. Адже боротьба за права корінного народу – це боротьба за збереження цілісної нації, оскільки ворог не зупиняється. Сьогодні ми згадуємо, що значить справжні права людини. Це не просто слова на папері, а те, що ми з вами відстоюємо щодня. Це обіцянка самим собі – не мовчати, не забувати і не здаватися.